Президент України Петро Порошенко взяв участь в урочистих заходах з нагоди 100-річчя незалежності Литви. У Вільнюсі він зустрівся зі своєю литовською колегою Далею Грібаускайте. Петро Порошенко зазначив, що в історії України та Литви є багато спільного. Один із прикладів – Луцький список Другого Литовського статуту, зведенню законів Великого князівства Литовського 1566 року. Порошенко подарував Грібаускайте копію рукописного фоліанту початку 17 століття, оригінал якого зберігається в Національній бібліотеці України імені Вернадського.